Як відомо, це не Дніпропетровський винахід. І, звісно, не інновація. Декілька вулиць нашого міста вже переживали експерименти над собою по 3 або й навіть 4 рази. Наприклад, Ширшова і Гончара – це вже четверті імена, а Леніна і Ворошилова – треті. Як наші предки пережили зміну Караїмської на Торгову, ми вже не дізнаємось. А от метаморфози Калинової місцеві пам'ятають дуже ясно. Евеліна Михайленко побувала на двох вулицях, які пережили по кілька перейменувань. І каже, що боятися нема чого. Утім, звісно, це суб'єктивна думка. Ви маєте право на свою. Вулиця Калинова двічі перейменована. У середині 80-х років вона почала носити ім'я Ваченка. Так забажало тодішнє керівництво. Але протести мешканців завадили перейменуванню і стару назву повернули. Це одна з небагатьох вулиць у місті, чия назва не тхне політичним духом. Цього року в неї ювілей – невдалого перейменування 30-ліття. Пан Тимур за 40 років не змінив місце проживання і тому добре пам'ятає, як заснув на Калиновій, а прокинувся вже на Ваченка. Це було у 85-му, а за рік до того помер Олексій Ваченко, член Політбюро КПРС від нашої області. З партійним наказом упоралися за тиждень, повісили таблички та хутко змінили прописки у паспортах. Тоді, згадує Тимур, обуренню місцевих не було меж. Зараз про таке навіть не можуть мріяти. В будинку паспортист приходила по квартирам, сама збирала паспорти, проставляли штампи, через тиждень повертали. Ні про які там гроші за це, черги, в РОВД, там паспортом все, ніякої мови не було. 38-ма маршрутка, вона була завжди. Це маршрутка на Ваченко. Ядченко, а не Наваченко. Це маршрутка на Калинову. Мешканці інших будинків на вулиці підтверджують, люди відверто протестували. Тут почалася забастовка, люди прожили життя і якийсь Ваченко. Хто він такий? Ну, не особо нравилось, всі звикли до Калинової. Менше ніж за рік людей почули. Вулиця знову стала Калиновою, але тепер із табличками не квапилися. Та й прописку у паспорті організовано вже не міняли. Я знаю, що мама моя, наприклад, з Ваченком проходила до зміни з Радянського Союзу на Україну незалежно, тобто до 91-92 року. Таблички із прізвищем Ваченка подекуди висять уже 30 років. На них досі ніхто й не зазіхнув. Чи то не дострибнули, чи то вже увагу не зачіпає. У Дніпропетровську чимало вулиць міняли назву хоча б раз. Так вулиця Садова перетворилася у Сірова, а із Сірова – у Словацького. Останнє перейменування зовсім свіже. Вулицю перейменували після того, як Коснівський приїжджав в учебне заведення. Я так, наскільки я пам'ятаю. Це була при Кучмі. Перейменували все, нас поставили перед фактом. Вивісили об'явлення, щоб поміняли прописку в паспортах. Дали паспорта паспортистки в ЖЕК. Наверно, там якусь мелоч за це заплатили, я вже навіть не пам'ятаю. Все. Утім, вулиця Словацького коротка. Усього від набережної до Пліханова. А далі вона все ж та Сірова. Напевно, тому мешканці й досі плутають, на якій вулиці вони зараз. Вулиця називається вот это... Сірова. Юліуша Словацького. Подожди, не Сірова. Или это у меня галлюцинация? Как вулиця? Юліуша Словацького? Да? Затрудняюсь ответить. Знаю, там Сірова, а дальше я забываю, где находится. Маленький отрізок, тому може він не сильно на слуху. На прикладі окремо взятих вулиць Дніпропетровська бачимо, якщо дуже треба або ж хочеться, і ресурси знаходяться, і народну думку враховують. Тільки ідеологія міняється, а Калинові, Осінні та Жоржинові залишаються, бо нейтральні та милозвучні. Евеліна Михайленко, Сергій Толкач. Новини 9 каналу.